Сліпле листя відчувало яр, і палене збігало до потоку, брело стежками навпрошки і покотом донизу в воду. Остудить пожар. Рівний голубий вогонь гудів і струмчив жертвені дерева. У маячні сухі багріли мрева і доторкались ватного і збройні сили і липи в вітрі хрипли. Сухе проміння пахло сірником, і плакала за втраченим вінком юначка, заробивши на оріхи. І верби в шумі втоплені, вже ось паде, як мед, настояно загуслий останній лист.
зажолобіє з гусінню. І жди, пожди прийдешніх медоносів. Так по стерні збирають пізній даток, так вибілене полотно в сувій, так юна породілля стане матір'ю в своєму щасті і в ганьбі своїй. Схилилися сокори до води, на шум єдиний в лісі. Яр вирує, а осінь день, як повечір'я шує, кружляє лист в передчутті